Вітаю всіх, мене звати Олена Вовк, я бренд-менеджер напрямку «Елемент декор». Сьогодні ми з вами будемо продовжувати нашу рубрику «Бібліотека декорів». Тут ми будемо демонструвати вам, як наносити наші декоративні штукатурки «Елемент декор», але це будуть нестандартні техніки нанесення. Сьогодні ми продемонструємо вам нашу нову техніку, яка називається «Скам'яніле дерево». Це дуже цікава техніка, але одночасно вона достатньо складна. Залишайтесь з нами, сподіваємось, вам буде цікаво. На попередньо підготовлену стіну, яка в нас була загрунтована акриловим ґрунтом, ми наносимо перший шар фонду дікварцю. Це адгезійний ґрунт, який служить для подальшої адгезії наступних шарів матеріалу. Після висихання фонду дікварцю пройшло 4-6 годин, і ми приступаємо безпосередньо до нанесення містеро, створюючи той напрямок малюнку, який нам буде необхідний. Звертаємо вашу увагу, що при формуванні малюнку край повинен бути чітким та заповнений матеріалом. Кожен елемент ми робимо на певній відстані один від одного, згідно з тою композицією, яка буде загальна по всій стіні. Після того, як ви зробили 1,5-2 метри, це, наприклад, 3 або 4 елемента, ми починаємо формувати безпосередньо прожилки нашого малюнку. Ну що, в нас пройшло майже 10 годин. Матеріал містера, який ми наносили першим, повністю висох. Ми зробили попередньо малюнок прожилок. І тепер ми будемо приступати до нанесення другого матеріалу – це арт-веніціана. Арт-веніціана – це акрилова венеціанська штукатурка. І її ми будемо заповнювати відстань між першим нашим малюнком. Пройшло 4-5 годин, наша венеціанська штукатурка повністю висохла, і ми приступаємо до шліфування нашої поверхні. Таким чином, щоб поверхня була гладка, але одночасно не поліруємо її. Використовуємо наждачну бумагу або наждачний круг з зернистістю 80. Після шліфування ми приступаємо до промальовки наших елементів. Це достатньо складна робота, але така трошечки медитативна. Для цього ми використовуємо лисуючий тонер і одночасно поступово вимиваємо його водою до досягнення бажаного результату по кольору.
Через добу, коли наші матеріали вже повністю висохли, ми наносимо захисний віск Cerelavabili. Cerelavabili – це віск для гладких поверхонь, який одночасно, в залежності від того, наскільки ми його зашліфовуємо, може бути або глянцевим, або напівглянцевим. Та одночасно він запобігає створенню та накопиченню бруду на стінах і дозволяє вологе пробирання стін протягом життя в приміщенні. Наша робота повністю закінчена. Таким чином ми отримали ось таку гарну акцентну стінку. Нагадуємо, що для цього ми використовували два основних матеріали. Це містеро-вапняна штукатурка, арте-венеціана – венеціанська штукатурка, ґрунтівку кварцеву фондоні кварцу та захисний віск Cerelavabili. Такий ефект може використовуватися як акцентний в будь-якому приміщенні, будь-то спальня, вітальня або камінна зала. Якщо вам подобалось, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на наш канал та залишайте з нами ваш елемент.